Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Валентина Гурова. І до новин. Миколаївські активісти ввечері понеділка під облдержадміністрацією влаштували мирну акцію протесту проти впровадження медичної реформи. Крім того, вимагали відсторонення Уляни Супрун з посади виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я України. Супрун у відставку! Супрун геть! Поки Супрун не реформує, українці вмирають! На акцію зібралося близько 50 миколаївців, серед них Марина Петрівна. Жінка незадоволена тим, як організована робота у лікарнях. Зокрема, обурюється рішенням Уляни Супрун про відміну флюорографії. Дивіться, що у нас робиться. Зараз це був зимовий період, якось не так. Влітку дуже багато буде у нас людей, які, як ми їх називаємо, бомжами. Вони їдуть у нас в трамваях, в тролейбусах, їх дуже багато. Так само відмінити флюшку – це нереально. Яка люба людина, спершу все, вулиці ми маємо, тобто немає. Може, знаєте, може я скажу щось таке не дуже гарно в плані пані Супрун, а мені взагалі здається, що вона не є людиною з землі, що вона десь з якогось космосу. Організувала акцію протесту так звана ініціативна група молоді Миколаєва на чолі з Євгеном Великим. Серед вимог учасників – відставка Уляни Супрун, проходження флюорографії за старими правилами, відміна нових правил роботи швидкої медичної допомоги. Я виступив за те, щоб відмінили цю реформу. Підтягнулися усі охочі, всі, хто так само проти. Ми створили захід на Фейсбуці. Люди відгукнулися, прийшли сьогодні на акцію. Серед учасників акції чимало підлітків. На запитання, з якою метою прийшли, дати відповідь не змогли. Адже гадки нема, що відбуватиметься. На камеру спілкуватися відмовилися, проте зізналися, їм пообіцяли заплатити по 100 гривень. Організатор акції протесту цю інформацію спростовує. У простих студентів, навіть у ініціативної групи. Це ж поскільки гроші потрібно дати людині. Можливо, це просто чийсь злий жарт. Комусь я особисто не подобаюся через свою діяльність. Під час акції планували зібрати підписи за відставку Супрун. От тільки завадила вітряна погода. Тому ініціативна група вирішила створити електронну петицію. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні відремонтували палату в хірургічному відділенні. Чиїм коштом переобладнали кімнату та в якому стані знаходяться інші, дізнавалась Світлана Кльосова. В хірургічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні 16 палат. Вони розраховані на 60 дітей. Щороку до відділення надходять 3 тисячі хворих. Медпрацівники зауважують, саме через постійний потік пацієнтів палати потребують ремонту. Адже з часом стирається ліновим, обсипаються стіни та стеля. Палата була в жахливому стані. Це торцева палата. Було постійно холодно зі сторони вулиці Миколаївської. Покриття линолеум, старе вікно, жахливі умови. 19-річна Анастасія надійшла до відділення сьогодні з 3-місячним синочком Євгеном. Молоду маму першою селять до нової палати. Дівчина радіє, що малюка лікуватимуть в належних умовах. Мені ця палата дуже подобається. Тут є всі, взагалі всі удобства для малюка. Мені тут комфортно, тому що тут помітно новий ремонт, свіжі стіни, нове вікно, нова підлога. А от пані Ірина з 4-річним Богданчиком третій тиждень лікується в палаті на 5 місць. Мати каже, в цілому умови непогані, дитина не скаржиться, але є над чим попрацювати. В кімнаті облупилися стіни, стоять старі вікна. Треба вікна поміняти, так я думаю, якийсь ремонт трошки зробить. А так... Нам подобається, обслуговування подобається, доктор наш подобається. Допомогли хірургічному відділенню відремонтувати палати члени громадської організації «Татікадзе». Вони організували благодійний спортивно-розважальний захід, на якому зібрали потрібну суму коштів. На ці гроші закупили будівельні матеріали та встановили металопластикове вікно. Ми з зусиллями совмісними зробили такий вклад, тобто провели збори, всі гроші, які були вилучені з цього, долучили до цього ремонту проєкту. Тобто це одна палата, буде зроблена ще одна палата. Тобто це такий небольшой крок, який ми зробили на цей час. На ремонт палати витратили близько 15 тисяч гривень. Але у відділенні є ще 7 палат, які потребують таких же робіт. Медпрацівники зазначають, радіють будь-якій допомозі. Мають вже домовленості зі спонсорами. Сподіваються, що незабаром їх пацієнти лікуватимуться у більш комфортних умовах. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому завершуємо і зустрінемось за півгодини на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами.